радницю з комунікації Державного бюро розслідувань Тетяна Сап'ян. Зараз з нами на прямому зв'язку. Пані Тетяно, вітаємо вас в ефірі. Доброго ранку. Доброго ранку. Доброго ранку, Анастасія. Доброго ранку, Іванно. І, звичайно ж, вітаю і бажаю доброго здоров'я усім глядачам всеукраїнського марафону «Суспільний спротив». Ви знаєте, абсолютно праві. ДБР продовжує відстежувати, виявляти і направляти обвинувальні акти до суду абсолютно тих, хто уже зафіксований або хто фіксується на сьогоднішній день, хто зрадив національні інтереси, хто обвинувачується у державній зраді, хто обвинувачується у колабораційній діяльності. Ми завжди зауважуємо на тому, що пильно стежимо за тими, хто перевзувається в повітрі, якому 30 срібників не обтяжують, як то кажуть, ні кишені, ні совісті. Ну і звичайно ж розуміємо, що менше буде зрадників, то ближче буде перемога. Якщо дозволите, хотіла би заакцентувати на окремому прикладі увагу вашу про те, що ще одне рішення суду з'явилося, і ми з вами про це відкрито можемо говорити. Засуджено очно на 14 років позбавлення волі колишнього правоохоронця. Його історія складалася в тому, що він одним із перших підтримав окупантів під час вторгнення і свого часу працював правоохоронцем, а коли реформування відбувалося в Україні правоохоронної системи, він не пройшов випробування і звільнився відповідно. І коли була клія, Харківщини тимчасово опинилася під окупацією, він очолив місцевий каральний підрозділ. З часом його окупанти навіть підвищили до керівника всієї окупаційної адміністрації. Але ми з вами прекрасно пам'ятаємо, що відбулася деокупація цих територій, яку успішно провели Сили оборони України. Зрадник намагався втекти на тимчасово окуповану територію Луганщини, але його затримали у Куп'янську. І суд уже виніс вирок, його визнали винним у колабораційній діяльності, позбавили волі на 14 років і також конфіскували його майно. Це елітна нерухомість і позашляховик. Тобто те, про що ми з вами постійно наголошуємо в ефірі, що зраду ніхто прощати не буде, тому що людина, яка зрадила один раз і не понесе відповідальності, у неї залишиться, скажімо так, можливість, напевно, або непевність, тому що вона буде зраджувати ще неодноразово. Це один із прикладів, але також ми з вами маємо пам'ятати, що у Державного бюро розслідувань, як ви зауважували, вже понад 700 обвинувальних актів направлено до суду. Загалом розслідується понад 2000 справ, перевіряються і ті, хто причетний, можливо, на можливу причетність до державної зради чи колабораційної діяльності. І також маємо пам'ятати і передаємо з вашою допомогою сигнал тим, що після того, як усі тимчасово окуповані території України будуть звільнені, зрадники будуть виявляти, вони уже виявляються, будуть виявлятися і, відповідно, вони також понесуть відповідальність. Не винятком є також і народ депутати. Пані Тетяно, ми розпочинали якраз з поняття злочини проти нацбезпеки. Чи можете, можливо, більше нам розповісти, які категорії злочинів саме входять ось це поняття? Це поняття нацбезпеки входить саме ті злочини, про які ми з вами щойно говорили. Це державна зрада і це колабораційна діяльність. До речі, варто зауважити, що ці кримінальні провадження, ці справи, їхні розслідування, вони не мають терміну давності. Ну от, наприклад, ви пам'ятаєте, минулоріч ДБР оголосило підозру у державній зраді політику і екс-депутату Верховної Ради Вадиму Рабіновичу. Він один із тих, хто обвинувачується у державній зраді. Тобто в тому, якщо ми іншими словами скажемо, що злочини, які він коїв, це були злочини проти національної безпеки. Так, він на сьогодні перебуває на території іншої країни, і відомство направляло навіть відповідний запит до Ізраїлю. Український суд зі свого боку обрав запобіжний захід – це тримання під вартою. У нас є можливість в нашій демократичній державі заочно проводити розслідування досудові. Він підозрюється, цей народний, екс-народний депутат, у розповсюдженні антиукраїнської пропагандистської інформації. На досудове розслідування завершене.
І зараз обвинувальний акт уже направлено до суду, і у цьому кримінальному провадженні ми очікуємо незабаром, що також з'явиться уже вирок суду. Ще один одіозний політик Ренат Кузьмін також підозрюється у державній зраді, і матеріали у цьому кримінальному провадженні також направлено в суд. І варто також зауважити, що загалом, коли ми говоримо з вами про державну зраду, то не варто забувати, що незважаючи на те, що деякі обвинувальні акти в заочній формі направляються до суду, приклади зради, які зафіксовані, наприклад, в Автономній Республіці Крим. Це один із прикладів. Ви пам'ятаєте, що повномасштабне вторгнення ми відраховуємо з 2014 року, коли Росія анексувала Автономну Республіку Крим і тимчасово окупувала території Донецької і Луганської областей. Так от, зрада, коли ми говоримо про зраду національних інтересів, зрада ще йде і звідти, і окремо можемо проговорити приклади, які зафіксовані в Криму після того, як анексовано було службовців Чорноморського флоту, працівники суддівського корпусу, правоохоронних і інших органів. Вони тоді перевзулися в повітрі і добровільно почали співпрацювати з ворогом. А такі випадки, факти і доказова база збиралася упродовж цих всіх років, і деякі обвинувальні акти щодо суддів і військовослужбовців також направляються до суду і оголошуються навіть вироки. Пані Тетяно, а де ось та межа між колабораціоністською діяльністю і, власне, тим, що люди під час окупації просто під примусом змушені щось робити? Звичайно, що різниця є і суттєва. Ми з вами, коли говоримо про колабораціонізм, я на прикладі ось цього правоохоронця з Балаклії, якого все-таки затримали і засудили на 14 років за колабораційну діяльність і конфіскували все майно, говоримо про те, що людина добровільна, вона сама відгукнулася на пропозицію окупанта і ворога, що вона готова допомогти облаштуватися їм на цій території. Тобто вона не чинила жодного спротиву. Коли ми говоримо про звичайних громадян, які вимушені виживати на тимчасово окупованих територіях, і на сьогоднішній день, на жаль, поки що такі ще є, але ми будемо вірити. Ми віримо в нашу перемогу і знаємо, що Україна переможе. Тому, відповідно, не думаю, що правоохоронні органи України будуть занадто суворі і прискіпливі. Тим паче ми з вами прекрасно розуміємо, що для того, аби довести добровільність, примусовість, потрібні факти конкретні, підписи, документи, фото, відео. І я більш ніж впевнена, що проукраїнсько налаштовані громадяни на території, які зараз тимчасово не підконтрольні, вони все бачать і вони фіксують тих, хто добровільно іде на співпрацю, хто добровільно визнає агресію Російської Федерації і хто добровільно пропагує серед населення, як ми називаємо з вами в лапках, але «руський мір». До речі, ось цей правоохоронець з Балаклії, він не єдиний, хто потрапив до рук правоохоронців уже після деокупації на Харківщині. Яскравим прикладом є також правоохоронець Ізюма, який був затриманий правоохоронними органами. Він переховувався, коли окупанти відійшли з території після того, як сили оборони їх витіснили. Він переховувався спочатку, підірвався на протипіхотній міні окупантів, які вони залишили, залишився без стопи. Його затримали, знайшли і затримали наші правоохоронці безпосередньо. І наразі йому також винесено вирок за співпрацю з ворогом. Він на 14 років позбавлений також волі. Пані Тетяно, дуже дякуємо вам за цю інформацію. Дякуємо, що ви долучилися до нашого ефіру. Це була Тетяна Сап'ян, радниця з комунікації Державного бюро розслідувань. Ми говорили про те, що 700 обвинувальних актів щодо злочинів проти